Про Купанську дивоводу вже давно ходять легенди, та знають їх не лише тутешні. Тож, аби набрати пляшку цілющу, люди готові навіть постояти у черзі. Читала в газетах, чула від жителів, що найбільше в Україні родиться тут двійнят, тройнят. І кажуть, що, можливо, навіть благодаря цій воді. Ну, що вона є лікувальна, що хто п'є цю воду, навіть бувають такі випадки, ну, я не знаю, з Божою допомогою. Жінки вагітні, що довго років не мають, потім п'ють цю воду і навіть і потім. Чи Бог їм дає, чи водичка допомагає. Відвідувачів біля джерела вистачає завжди. Люди кажуть, шкода, аби бодай краплина марно впала на землю. Про унікальні властивості цієї води знають вже далеко за межами області. Туристи тут зупиняються, аби напитись цього джерела, ну і, звісно, набрати кілька пляшок із собою. Хоч на смак вода ніби і звичайна, відразу з першого ковтка, кажуть люди, відчувають неймовірний приплив сил. Для здоров'я дуже полезно. У користь для здоров'я цієї води люди свято вірять, а укріпити цю віру допомагають ікони Божої Матері, які тутешні розвісили біля джерела. Потрібно вірити, завжди потрібно вірити, що щось вона допомагає. Якщо вірити, то так і буде. Тоді допоможе. Так, якщо не вірити, то і не буде. Я час від часу набираю її, тому що зранку п'ємо не кипячену воду, таку сиру. І беремо з неї їсти, по можливості. Чай, каву. Та якщо хтось п'є воду просто для покращення здоров'я, є й такі, хто ще думає про поповнення в родині. Якщо буде нас Бог, то може буде. А вдруг? Мені 67, а може нап'юсь водички ще? Звідки цілюща сила Купанської води, ніхто точної відповіді не має. Чи прихована ця таємниця в земних надрах, чи то заступництво святої перетворює її на цілющу. Головне, що люди не припиняють вірити в дива.